Намагалась проникнути в СБУ і стати подвійним агентом. На Луганщині викрили шпигунку, яка працювала на ФСБ. Жінка прикидалася українською патріоткою, проте насправді виконувала завдання російських спецслужб. Після початку повномасштабного вторгнення вона зливала окупантам інформацію маршрутів і техніки Збройних сил України на Луганщині. Жінку затримали, їй загрожує до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Співробітники СБУ встановили, що у 2019 році вона була завербована російською спецслужбою через підконтрольне окупантам так зване МДБ ЛНР. Після початку повномасштабного вторгнення вона виконувала вказівки агресора щодо виявлення маршрутів переміщення техніки ЗСУ на території Луганської області.